Італійська влада шокована перемогою у відборі на Євробачення арабського співака Махмуда з родини мігрантів. Депутати міркують над зміною законодавства. Тим часом угорський уряд вже запустив інформаційну кампанію проти міграції. Що саме вигадали, розкаже Олена Абрамович. Син мігрантів з Єгипту, співак Махмуд із піснею, яка наповнена арабськими мелодіями та містить посилання на мусульманське свято Рамадан. Так виглядає переможець відбору на пісенний конкурс Євробачення від Італії. Лідер правої партії Ліга Матео Сальвіні відреагував у соцмережах відвертою критикою, захищаючи чистокровного італійського співака, який посів друге місце. Та згодом твіт Сальвіні був змінений на дещо толерантніший. Щодо Махмуда, я віддаю перевагу Васку, але музика і комедія не мають кольорів. Цілую. Тим часом партія взялася за закони. Депутат від політичної сили Сальвіні, колишній директор партійної радіостанції Алесандро Мореллі, подав законопроект про збільшення частки італійської музики в радіоефірах. Третину ефірного часу партія Ліга вимагає віддавати італійським співакам, твори яких записані на батьківщині. І ще 10% – молодим італійським талантам. Таким чином, частка національної музики повинна займати майже половину радіоефіру. Перемога Махмуда показує, що велике лобі та політичні інтереси мають перевагу над музикою. Я вважаю за краще допомагати митцям і продюсерам нашої країни завдяки можливостям, які я маю як парламентарій. Насправді, я сподіваюся, що ця пропозиція розпочне широку дискусію про творчість і, перш за все, про наших молодих людей. Непокоїть питання можливого домінування мігрантів і Угорщину. Тамтешній уряд уже запустив кампанію, налаштовану проти політики Брюсселя щодо заохочення міграції. І конкретно проти президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера та угорсько-американського бізнесмена і філантропа Джорджа Сороса. Плакати з їхніми фото та підписами про загрозу безпеці країни внаслідок політики цих осіб розповсюдили по країні та у соцмережах. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».